Ладно. Сейчас будем трапезать. Да. Да. Раз мы его найдем. Что у нас сегодня лайка с нами. Так что все нормально. Привіт всім мисливцям та любителям природи. Сьогодні ми виїхали на другі вихідні. Полюємо на зайчика. Приїхав я в Вінницькій області, в інший район. Полюємо. У нас сьогодні мав колектив полювати, але по різним причинам хлопці не зібралися. Йдемо трьох. Говорю зараз тихо по нікості причин. Ось тут от трави, полоса. Мужики там вон дійду, зараз буду сюди тягнути зайця. Ось тут то є вихід, тільки що один зайчик вже вийшов. Вийшов справа, спускався, внизу був лис і зайці сиділи. Видно, лис полював на зайця, тому що підірвались вверх зайця, а потім лис. Ось так. Ну що, полюємо на зайчика. Хлопці вже заходять. Рада, шукай, шукай, шукай. Шукай, шукай, шукай. А бачили лиса? А? Лиса бачили? А ти зайця бачив? Я бачив і зайця, і лис. Ну видно, що він там мешкував. А де зайця? В яру і лис, я такий дивлюсь, зайць біжить. Ззаді якийсь пес. А там бачу, що то лис. А зайчик сюди на дорогу вибіг. А він в этот, там є переїзд. В переїзд забіг. А лисяра такий добрий був. Ну бачу, тому що зайць побіжить. Якщо зайць переді мною став. Тільки виключу камеру, встає зайць, йоп твою мать. Фух, бля. Далеко зайчик, 100 метрів 30. Поки я побачив його. Вже два підйоми зайця було. І в село побіг. Прямо йшов на зайця. Вон зайчик по полю. Десь. Да, ко мне, ко мне, фу! Це поки не дожене, да? Не, он малейший, за який чай не виносить. Це не гончі, що? Ну, да. До першого сколу воно все випає. Так не вкрилось. Ну він там лежав. Де? Ну він лежав в полі, я бачу, як він піднявся. Да. Нагнав. О, став на ноги. Подивився, де собака. Це добре, якщо він по саці спиниться, то дуже добре, так Оля? Він поки засяд. Йдем, хлопці, йдем. Йдем. Піднявся справа, тільки що зайця. Ну далеко. Це той ляканий, якого ми піднімали ще там в яру. Поки два підйоми зайчика і листа ми бачили. Йдемо далі.
Зайць теж не дуже не йде, видно. Поперед. Посадки там вже виходить. Далі. Що, Олег, далеко став, да? А куди туди обратно, назад? Ну, навіть голос подала була. Що? Підняв голову і дивиться. Зайць? О, ніфіга. Сидів? Сидів раз в дьобу. Ага. Я чекав, що щось є. Да, бо вона ж голос подала. Бо вона риска, і риска, і риска, і риска. О. Так виходить, дожали його сюди, дожали. Там його стіна, він під деревом. Я лише портаю, він голос такого вставати. Ну, мої поздравлення, так. Да. Дожали, блін, такий марш-бросок зробили за цим косатим. Тобто почти стартував, так? Да, він вже цей, ну встав вже, понимаєш? Ага. Ну він цей, не сидячий. Ага. Він нагнаний, верніться, бо вона там, ти бачив? Да, вона замешкалась і ще голос подала. Так. А він, видно, Олега зачує, ти впереді тут і не вискочив. Я став, так. І він не вискочив. Він того вперед не пішов, понімаєш? Діло, да? Того він не пішов. Так от. Мішок його. Да, Толя. Скільки? А? Скільки? Через нього, поверх нього, бля. Не відпустили, треба було відпустити. Да, да. Йдемте далі, є зайчик. Земля ззаді такого. От вода в нього вставав. Ну я далеко вже був. Так. Це вже перший конкретний промах сьогодні, так? І такий шурк. Я два сука десь, розумієш? Ага. Так, вважайте, почти стали на нього. Так, він щоб був далі, там було був. Треба було відпустити трохи. Треба поспіши. Так, ще має знову бурати. Так, зараз я тут оцевою трохи пройду. Да. Толя, кажіть чесно, що їли зранку? Дарите. Я спеціально кажу, що вихідцю далі, як? А на хуй патрони стріляти? І так, ну за мені. Одне розкройте. Ладно. А шириля, блядь, піднімалася. Пешка, все з пешком. Воно зараз хороші бурянчики. До бурянчики хороші. Зараз треба їх взяти нормально. Бо вже все, розслабились, йшли вже на ту посадку всі. Добре, що він є. Так, це вже ми який четвертого підняли. Очень добре.
О, а ми ходимо рельо, йди собі таку по трасі. Піднімай їх. Да. Да, давайте все уважно. Я заходжу в ці. Айда. Стой. А в контейнері Коля чи без? Ой, Толя, без? Ні, так. І там воно що, воно в кулі і тут йде. Що воно було, як до сутки перший він дав на полі. 10 метрів йде. Так, хлопці, йдете боками, я середину штуку. І на боках, там зімка, трава є, в травичці ногами. Я понял. Крука уебал. Так хорошо налетів. Не кота, крука оздол налетів. Да. Олег, ти зайця взяв, да? Я красиво цього потягнув теж. Щось облаює. Зачищаємо вам цих хижаків. О, оце я понімаю. Ніхіра себе. Та що? Олег, та що це якісь зайці такі великі якісь? Таких і немає, блядь, ніде, диви. Понімаєш, цього великі року... Нормальні. А що, нормальний заєць? Цього року у нас один заєць був мілкий. Давай. Кажу, блядь, дивися, на... він вистрілив по тому куркові, я стрілю, фух. Та він, видно, і налякався. Ні, він в траві в мене від них. А, міг би і не встати, блядь. Та би я по траві йшов. Клади, гайда, тіля. І, блядь, стрілив, стрілив раз той самий, блядь. Один заєць був мілкий на цього року, так? Оце, скажи, пакет ні, якого нормально. Року? Це вже три сезони він видав, цей пакет. От у мене той пакет був. Бля, за два роки. Такий вже як корж був. І такий, що цей. Це листя, блядь, від цього, як? Не листя, а як воно? Піра від голубів і від цього, блядь. Бачите, все-таки універсальна собака. Ні, мене він подивиться. Дивіться, як Олег заходить. О, тільки що зайчик нас тут з Олегом намахав. Олег, може підбили трохи? Да? Ну я пухну теж по ньому, ну далековато, але я його бачу теж. Пішли.
Пропустив, да, Олі? Пропустив. Ти почув, да? Почув, як стає. Ага. Ну да, та ні, та тяжело, я теж пухну, але... Я вроді тими словами, і так, він, блядь, наші, ніхуя, він... Ми не потім очищили, ніхуя. Буу! Так, як ви казали, він тут був. Ща, Олег, трохи вліво я уйду. Вот вам зайці, да? Чесно, я думав, що тут його не буде. Я бачу, це якого ми шостого підняли, так? Да? Шостий зайчик за сьогоднішній день. 4-2 в пользу зайця. Добренький зайць. Я так прийшов до них. Дерево видав. Як підемо дороги? Ого! А, да. Ні. Та там такі борони в пояс. Такі во, бля. А це після першого лист перекинув. Перекинувся, я бачив, перекинувся раз, блядь, потім вже другий. А де ти його бив? Десь метрів 20-30? Ну дивуєш тебе, він на мене бігав. Ну, мав ближче спускати, я думаю, я вже його в груди. Йдемо. Так, беремо цю посадку до кінця? Ой, щось не йде. А я його теж, блядь, ззаді йому посипав там. Блядь, як